На взятки почти в 1 000 000 гривен поймали начальника отдела по работе с участниками АТО Печерской райадминистрации Киева. В правоохранительные органы обратился киевлянин, которому предприимчивый чиновник пообещал двухкомнатную квартиру в элитном новострое на льготных условиях. Естественно, за вознаграждение. Сотрудники столичной прокуратуры вместе с коллегами из нацполиции взяли чиновника в одном из ресторанов в центре столицы как раз во время получения взятки. Правда, имени его силовики пока не разглашают. Під час передачі всієї суми, тобто понад 800 тисяч гривень, його було затримано. Тут мова може йти як і про службовий злочин з використанням службового становища, так і про шахрайські дії, а також службове підроблення. Поки що ми не називаємо його ім'я, оскільки тривають слідчі дії.